600 мільйонів євро корона-кредиту надав Євросоюз Україні. Цими грішми хочуть покрити видатки держбюджету. І це перший транш. За ним буде другий на таку ж суму, якщо реалізуємо реформи щодо бізнес-клімату, верховенства права та держпідприємств. Кошти Євросоюз надає на 15 років під 0,125%. Пільгові кредити у ЄС Україна бере не вперше. За останні 6 років вже позичили майже 4,5 мільярда євро.